Спонсор передачі «Кнауф». Чимало мешканців великих міст заробляють гроші за допомогою фрілансу, тобто працюють вдома. Кожний фрілансер мріє про робочий кабінет, та не кожний може його облаштувати власноруч. Саме це і привело до майстрів ремонту нашого сьогоднішнього героя. Володимир останнім часом багато працює вдома, бо займається серйозною науковою роботою. Він доцент і кандидат економічних наук. Але у вільний від науки час він любить подорожувати країнами світу та грати в боулінг з друзями. Словом, життя у чоловіка насичене, бракує лише робочого кабінету. Але цій біді ми зарадимо! Я працюю викладачем в університеті, і тому часто доводиться працювати вдома. Пишу наукові статті, готую доповіді для конференцій, перевіряю контрольні роботи студентів. Тому звернувся до майстрів ремонту, щоб ви облаштували для мене кабінет. Обов'язково в ньому має бути великий робочий стіл, зручне крісло, а також зона для відпочинку, бажано з великим диваном, де можна буде з друзями або колегами відпочити після роботи, випити погорнятку кави або подивитися телевізор. Сподіваюся, що ви врахуєте всі мої побажання. Кабінет для Володимира будемо влаштовувати у квартирі, яку чоловік нещодавно купив у новобудові. Отже, створювати інтер'єр доведеться з цілковитого нуля. Але таке завдання навряд злякає нашу Ірину Зайцеву, яка працює помічником головного дизайнера у студії «Тетяна Зайцева Дизайн». Дівчина не боїться братись за проекти будь-якої складності. Серед її творчого доробку – житлові і офісні приміщення. Організація будь-якого простору приносить Ірині лише задоволення. Тож дівчина уже потирає долоні в очікуванні цікавої роботи. Сьогодні ми працюємо над дизайном кабінету молодого науковця і викладача. Так як людина, він у нас дуже працьовита, ми постаралися для нього зонувати наш кабінет на дві зони, де він міг би спокійно працювати і творити нові свої наукові роботи, а також міг спокійно собі відпочити разом з друзями, за книжкою, за чаєм, за кавою. Досить часто проєкт майбутнього інтер'єру передбачає використання прихованих освітлювальних приладів. Але традиційні методи спорудження маскувальних елементів з гіпсокартонних плит відбирають забагато сил та грошей. Втім, альтернатива є. Ми пропонуємо для производства такого роду елементів використовуватися більш сучасним способом обробки гіпсокартону – методом фрезерування. Спершу фіксуємо плиту на робочому столі та наносимо розмітку згідно з конфігурацією нашого майбутнього декоративного елементу. Для додаткового контролю рівності ліній використовуємо направляючу лінійку. Далі по накресленим лініям за допомогою ручної фрезувальної машинки з V-подібною насадкою робимо акуратний пропил. Стежте, аби машинка не пошкодила зовнішній паперовий шар. Саме він триматиме всі сегменти конструкції вкупі без додаткових засобів. Одразу прибираємо гіпсовий порошок та перевіряємо, чи правильно складається підготований сегмент. Так само обробляємо й інший бік плити, адже наша конструкція симетрична, по два пропили з кожного боку. Новоутворені торці необхідно відшліфувати, аби досягти максимального прилягання поверхонь. Перевертаємо плиту та робимо ще два симетричні пропили. Має утворитись ось такий пазл. Лишається закріпити отриману конструкцію клеєм ПВА та прикріпити до стіни. Ви можете заметити, що при даному способі обробки гіпсокартонних листів не требуються додаткові малярні угли, шпатлювання, профілі, саморези. Даний метод дуже суттєво економить ваше час і сили. Монтаж конструкції на стіну займає кілька хвилин. Фіксуємо металевий профіль в чотирьох місцях
та буквально одягаємо конструкцію на каркас. Закріплюємо саморізами. Після фінішного оздоблення поверхонь в пази конструкції можна вмонтувати приховану освітлювальну систему. Таким чином, ми не лише досягли приголомшливого естетичного ефекту, а й значно заощадили гроші та час, адже робота була виконана всього за півгодини. Створити в кабінеті атмосферу, сприятливу для плідної праці, нам допоможуть бельгійські шпалери «Декенс». Наша дизайнерка обирала їхній колір, виходячи з порад психологів. Тьмяний фіолетовий відтінок межує з сірим та має матову поверхню з ледь помітними блискітками. Нарядний та водночас нейтральний варіант, що налаштовує на спокій і врівноваженість та допомагає сконцентрувати увагу на роботі. До того ж, такі шпалери не потребують особливого догляду, легко витримують вологе прибирання та роками не втрачають естетичного вигляду. Для підлоги ми обрали світлий ламінат, який зорко розширює наш простір. Перед укладанням перевіряємо чистоту основи, а також її рівність та вміст вологи у стяжці. Похибка рівності не повинна перевищувати 2 мм, а показник вологоміру має бути меншим, ніж 2%. Фіксуємо на підлозі поліетиленову плівку, що виконає функцію гідробар'єру, а також підкладку завтовшки 2-3 мм. Це захистить ламінат від вологи та вирівняє дрібні нерівності основи. Для підлоги у кабінеті ми обрали покриття від німецького виробника компанії Target. Дизайн «Білий шик» з колекції «Ламінарт». Виразний білий колір односмугової деревини чудово доповнює вишуканий сатіновий блиск структурної поверхні. Починаємо монтаж. Відступивши від стіни 10 мм, плавно заводимо планку в планку. Таким чином збираємо тільки перший ряд. Зауважте, що це особливість замкової системи 5G. Усі наступні планки з'єднуємо почергово, починаючи з довгої сторони. Стики в сусідніх рядах повинні знаходитись на відстані не меншій за 30 см. Монтаж завершено, і ми маємо чудовий результат – чистий шляхетний колір в поєднанні з виразною структурою, що відбиває світло та ніби сяє. Красу ламінату підкреслює фірмовий плінтус. Двері для нашого проєкту ми також обрали світлі. Жоден робочий кабінет не обійдеться без надійних міжкімнатних дверей з високим рівнем шумоізоляції, адже ефективної праці у гаморі не буває. Тож наша Ірина обрала в асортименті компанії «Двері Білорусі» модель, що якнайкраще пасує не лише до інтер'єру кімнати, а й до її функцій. Лаконічний фасад з деревини білого кольору обрамляє широку вставку ударостійкого скла. Скромно та стильно. А ще напрочуд тихо і затишно стало у цій кімнаті з такими дверима. Центром нашої композиції ми обрали фотошпалери з перспективою, які дозволили нам зорово розширити простір кабінету і створити зону відпочинку. Наш герой любить подорожі, тож в якості центрального елементу декору ми використовуємо європейський міський пейзаж – світанок у старому містечку. Зображення нанесено на витривале і довговічне полотно спеціалістами компанії «Світ Фотошпалер» з використанням оригінальних японських фарб та сучасного устаткування. Тому
Ця прикраса радуватиме око господаря у селі із добрий десяток років. Колірна палітра та композиція зображення підібрані під загальну концепцію інтер'єру, стримані та лаконічні. Для оформлення стелі ми обрали натяжну матову плівку, яка створює ефект ідеально рівної поверхні. Оздобити стелю у кабінеті нам допомогли спеціалісти компанії «Демі Луне». Вони надали нашій дизайнерці палітру, що нараховувала кілька десятків кольорів та відтінків. Але Ірина обрала серед цього різноманіття найкласичніший варіант з можливих – біла натяжна плівка з матовою поверхнею. Вона додає кімнаті простору та візуально піднімає стелю. Ще одна перевага такого вибору – універсальність білого кольору. Він чудово поєднується з усіма відтінками та пасує до будь-якого стилю. Також ми передбачимо невеличку стіночку, в якій буде місце для телевізора і невеликої бібліотеки. Медіазона не буде зайвою навіть у кабінеті, адже від роботи годиться відпочивати. Тому Ірина замовила в компанії табуретка.ua TV-тумбу, а на додачу до неї підвісну поличку та шафу. Дизайн меблів побудовано на контрасті світлих і темних елементів. До речі, такий прийом має лаконічний вигляд, втім дає досить виразний ефект. В кабінеті також ми передбачили шафу, де господар зможе завжди поскладати свої речі, а також для більш романтичного настрою ми нанесли матовий малюнок з Ейфелевою вежею. Іра завжди виступає за мультифункціональність простору, тож частину площі у кабінеті відводить під містку гардеробну. Шафа-купе від компанії «Дорос» має три відділи. Один з поличками та шухлядами, два інших з місткими антресолями та штангами для одягу на вішалках. Корпус меблів обрамляє алюмінієва розсувна система, на якій безшумно та легко рухаються дзеркальні фасади. В якості декоративного елементу – паризький принт із зображенням Ейфелевої вежі. У такій шафі наш герой з легкістю розмістить усі свої речі. М'яку частину ми вибрали у вигляді кутового дивану. В тих самих відтінках дотрималась, як і вся стилістика кабінету. Цей диван можна розкласти і отримати додаткове спальне місце на випадок друзів, які будуть залишатися на ночівлю. Перегляд улюбленого кіно чи футбольного матчу буде набагато комфортнішим для господаря у селі з диваном «Комбі-1» від меблевої фабрики «Софіно». Корпус виготовлено з натуральної деревини. Для оббивки обрано поєднання світлого жаккарду та темної рогожки крупного плетіння. А зручний механізм розкладки гарантує миттєве перетворення дивану на повноцінне ліжко. Невід'ємною частиною кабінету є робоча зона. Ми її обладнали зручним великим столом і комфортним кріслом. Меблі витримано в мінімалістичному стилі та в якості компанії «Стол і стул». Саме так наша Іринка бачить комфортні умови для натхнення та праці. Для освітлення ми обрали в центрі кімнати люстру, а також додали точкові світильники для більшого кращого освітлення робочого місця. Довершити отриманий інтер'єр Ірина планує за допомогою аксесуарів від «Брілля». Оскільки тут господар у селі буде працювати за комп'ютером, читати книги та дивитись телевізор, маємо подбати про сприятливі для зору умови. Усі точки освітлення розташовані так, аби простір рівномірно заповнювався м'яким світлом. При цьому кожна група освітлювальних приладів за потреби може працювати автономно.
наш ремонт завершено, і ми з радістю запрошуємо нашого господаря Володимира. Добрий день, Володимире. Добрий день, це вам. Дякую за вашу роботу. Дякуємо. Прошу подивитися, що ми для вас створили. Хочемо показати, які ми зробили для вас гарну шафу. Вона з нанесенням малюнку про Ейфелеву вежу, щоб вам завжди надихали романтичні почуття, а також тут доволі багато місця для ваших речей, щоб були всі акуратно поскладені. Досить зручна, і я думаю, сюди поміститься дуже багато речей. І дійсно, такий малюнок, він надихає. Я сподіваюся, що на роботу, оскільки це кабінет. Так, а ще для того, щоб розширити зорово простір вашого кабінету, ми поклеїли гарні фотошпалери. Дуже гарні фотошпалери. Є бажання просто піти і пройтися цією затишною, красивою європейською вуличкою. Також передбачили для вас і ваших друзів м'який куточок, на якому ви завжди зможете посидіти і попити смачну каву. Мені здається, що ми тут з друзями зможемо подивитися телевізор, випити по чашечці кави, та й просто після роботи, як попрацювавши, можна гарно відпочити. Ще для вашої роботи ми передбачили вам робоче місце. Оце. Я надіюся, що воно буде вас надихати на нові звершення і нові роботи. Присядьте, попробуйте, чи зручно вам? Робочий стіл – це головне, і зручне крісло. Мені зручно. Ви знаєте, за таким столом я, напевно, подумаю і буду приступати до написання докторських. Ірина, я нещодавно опублікував свою нову книгу. А чи передбачили ви для неї місце? Звичайно, ми постарались врахувати те, що вам буде необхідна бібліотека. Прошу подивитися, думаю, що для нової книжки там обов'язково знайдеться місце і також, надіюсь, для нових ваших книжок. Дякуємо, що ви нам довірили свій кабінет, ваше житло. Ми надіємося, вам буде тут зручно і комфортно працювати і жити. Я дякую вам за такий чудовий дизайн і бажаю, щоб всі ваші дизайни були не гірші, ніж цей. Мені дуже він сподобався. Ну от і збіг час нашого ремонту. Інтер'єр вийшов легким і лаконічним. Саме так і хотів наш герой. Комфорт мешканців оселі тут на першому плані. М'який диван, тіві-зона та зручне робоче місце. Краса та стиль також не другорядні. Уся обстановка витримана в єдиному стилі та колірній палітрі. Словом, наші майстри та дизайнер впорались на відмінно. Вже за тиждень майстри ремонту повернуться до вас із новим інтер'єрним перетворенням. Спонсор передачі – Knauf.